Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політичний експерт, правозахисник і навіть мій особистий знайомий Володимир Чемерис. Вітаю, і найближчим часом ми говоримо про таке. Добрий вечір. Нацполіція оприлюднила результати експертизи вибухівки, вилученої в Антоненка. На гральні заклади полює майже 1000 поліцейських мобільних груп. Повернення полонених моряків. Українці назвали подією року. Слідчі знайшли доказ, який вказує на причетність Андрія Антоненка до вбивства Павла Шеремета. За даними поліції, у підриві автомобіля журналіста використовувалась речовина, рештки якої знайшли у міні, вилучені у підозрюваного рок-музиканта. Про це свідчать результати вибухотехнічної експертизи. Походження міни МОН-50 Антоненко відмовився коментувати, посилаючись на норму закону, тобто на статтю 63 Конституції України. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року, йому підклали вибухівку під автомобіль. 12 грудня правоохоронці повідомили про підозру медсестрі Яні Дугар, волонтерці Юлії Козменко та музиканту і добровольцю Андрію Антоненку. Нашим глядачам і нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, пане Володимире, той доказ, який, можна сказати, випадково на останніх уже хвилинах, уже після, в той час, коли йшов обшук, випадково знайшли, виявляється, може бути вирішальний. Як ви взагалі ставитесь до певної натягнутості оцих всіх доказів, коли ще людині не оголосили обвинувачення, тільки оголосили підозру, але разом з тим всі, включно з президентом, вже, по суті, йому його нарекли в суспільстві злочинцем, вбивцею? Та доказова база, яка була оприлюднена під час брифінгу за участю президента, міністра МВС і генерального прокурора, очевидно, це є лише частина. Оцінити її всю ми зможемо лише тоді, коли буде суд, і ми зможемо побачити, якими, власне, даними оперують правоохоронці. Зараз, що вони не показують повністю всю цю базу, а дають її частково, ну, все-таки це існує таємниця слідства, і на розсуд слідчого, в принципі, оголошувати, що ще не оголошувати. Питання тут трошки в інакшому. Не трошки, а дуже сильно в інакшому. Питання в тому, що відбувається в Україні от протягом останніх 5 років і що зараз є. Дивіться, ще 2015 рік було вбито журналіста Олеся Бузину. Скажімо, я абсолютно був не згоден з його поглядами, але питання в тому, що ті люди, які абсолютно підставно звинувачуються в вбивстві і щодо яких уже почався суд, вони спокійно собі ходять на волі, один з них став членом громадської ради НАБУ, і до сих пір рішення суду немає. Інші вбивства, наприклад, вбивство Гандзюк, наприклад, вбивство 3-річного хлопця недавно, наприклад, відомий одеський вбивця Стерненка, який, по суті, ну, зазняв те, як він вбивав, а щодо нього ще з 2014 року є справи порушені щодо викрадення, катування і так далі. Вбивство молодого рома Давида Папа під час нападу на... Серія була нападів на ромські табори. Вони до сих пір не розслідувані і до сих пір немає ніякого рішення. Це не означає, що ми не повинні, поки немає рішення суду, а ми бачимо, що вони спеціально затягуються. Причому затягуються тому, що існував, принаймні, політичний вплив на слідство і суди з боку колишньої влади. Тому що колишня влада використовувала ультраправих саме в своїх інтересах. В інтересах тиску на інакодумаючих, в інтересах свого впливу на політичну ситуацію. І от така от безкарність,
вона насправді спонукала до повторення і повторення таких випадків. І це стосується не тільки вбивств. Напад з ножами на Станіслава Сергієнка, студента, соціального активіста з Могилянки. Багато інших нападів. Напади на мирні зібрання з певною тематикою, на мітинги за мир, на антифашистські феміністичні мітинги, на мітинги соціального протесту. Все це відбувалося і ще й досі відбувається при бездіяльності, а то й при потуранні з боку поліції. І от ця проблема, яку нам необхідно вирішувати. Але ще один дуже немаловажний момент щодо власне цього рішення. Це не тільки напади на активістів, не тільки вбивства журналістів, це і тиск на суд. І те, що відбулося от в апеляційному київському суді щодо іншої звинуваченої в вбивстві Шеремета. Але ми знаємо, що перед тим був погром в Святошинському районному суді. Перед тим був напад в Одеському Малиновському районному суді. Тобто, по суті, це є тиск на правосуддя. І це дуже така... І знову-таки, ми знову-таки не бачимо ніякої реакції, по суті, правоохоронців на це все. Більше того, судді навіть або під цим тиском виносять явно неправосудні рішення, або відмовляються взагалі брати участь в цих судових рішеннях. Тобто це така проблема, яку нам необхідно вирішувати. Як буде справа щодо вбивці Шеремета, треба сподіватися на об'єктивний і, головне, швидкий, наскільки це можливо, результат. Тому що по 4-5 років очікувати рішення суду – це надто небезпечно для тої ситуації, яка є в Україні. Тому що це спонукає до повторення таких злочинів. Дякую. Ну, я змушений з вами погодитися, бо, власне, сам на власному, як то кажуть, на власній шкірі відчував напади неонацистських організацій, типу С-14, як ми їх називаємо напівжартома, хоча чорний гумор, качечки-карасики. Але ці качечки-карасики, користуючись тим, що, ймовірно, що їх кришує спецслужба, вони надто так зухвало бикують, як ми говоримо між собою, таким молодіжним стеном. Але в мене, власне, тут виникло друге запитання. Ви говорили за Катю Гандзюк, за цього трирічного хлопчика, якого снайпер, колишній боєць правого сектора, вбив. А я ще ж, дивіться, Воронінков. Там теж слід, там теж хлопці замішані з правого сектора, здається, з батальйону «Донбас», добровольчого батальйону. Потім, подивіться, також був по тій самій справі, що Гандзюк, він теж заступився за проти вирубування і спалення херсонських лісопосадок. Такі його вбили, здається, у Маріуполі чи у Мелітополі, Сармат. В Бердянську. В Бердянську, так. Сармат. Теж, там теж колишні добробатівці. Потім, пам'ятаєте, навіть колишнього від чеченського, здається, він Махаурі, Тимур, Тимур Махаурі, Аміна Куєва. Всюди є слід, власне, добробатівців. На вашу думку, ця проблема, яка виникає з тим, що люди без соціальної адаптації, повертаючись з війни, як кажуть делікатно, схибли на всю голову. Тобто для них далі світ біле-чорне, і вони просто-напросто нічого, крім того, що вбивати, вони нічого не вміють. І таке відчуття, що повертатися до мирного життя вони й не хочуть. На вашу думку, де тут є, власне, вина підозрюваних і обвинувачених, а де тут є вина держави, яка використала їх в якості гарматного м'яса, а потім виясняється... Ну, бо, напевно, що програми соціальної адаптації, це, напевно, гроші треба тратити, і немалі гроші. Там пропрацювати треба з психологами, може, ймовірно, навіть з психіатрами. Якісь ліки, напевно, недешеві давати, що якщо медикаментозний курс проходити. Ваша думка, вина держави в цій системі, що зараз, по суті, охлократія, тобто на вулиці ця вулична злочинність захопила повністю всю державу? Я не думаю, що це охлократія, що ці люди, які ходять на вулиці, вони є самі по собі. Але дивіться, от у нас є ціле міністерство у справах ветеранів. Її очолює міністр, здається, на прізвище Каляда. В принципі, на це відомство покладено на найголовніше питання щодо соціальної адаптації людей, які повернулися з фронту. Тому що всі ми знаємо, і ніхто не відміняв такі речі, як, наприклад, в'єтнамський синдром, який був в Сполучених Штатах. Афганський синдром. Тепер можна говорити про донбаський синдром. Називається по-медичному посттравматичний синдром. Так, але питання не тільки в соціальній адаптації, і не стільки навіть. Дивіться, тут же питання от в чому полягає.
коли, власне кажучи, от на початку, от, під час виборчої кампанії президентської був напад на мітинг передвиборчий однієї з кандидаток в президенти. Там брали участь і самі С-14. Після цього і міністр внутрішніх справ, і інші, там кандидат Гриценко, теж оприлюднили, що насправді ці люди, як то кажуть, кришуються, або, як це кажуть, куратори є у них з СБУ. У відповідь було звинувачення з боку прихильників Порошенка про те, що от представники Нацкорпусу, чи АЗОВ він раніше називалося, вони є представниками нацистського угруповання, і що вони, по суті, кришуються і кураторствують з боку Міністерства внутрішніх справ. Це питання є достатньо серйозне, воно, якщо у нас до цього часу на відповідь на це питання було табуйовано, то насправді в усьому світі воно насправді дуже серйозно стоїть. І про це говорила моніторингова місія з прав людини ООН, неодноразово в своїх звітах заявляла про це. Про це говорили і навіть американські конгресмени, які той самий Азов оголосили терористичною організацією. Я додати хочу, і напевно це унікальна ситуація, чи не єдина держава у світі, де держава фінансує через державні програми Міністерства культури, Міністерство оцінює неонацистські угруповання. Власне, Київська міська рада, виявляється, 12 мільйонів чи 14 мільйонів витратили на так звану муніципальну варту, яка не знати, які має повноваження, але вони по формі, це всі колишні, власне, як ми називаємо, власне, я й тому і казав, що це не просто люди, які там ходять з хуліганських міркувань на вулиці, щось роблять. Ні. По-перше, дуже багато з цих людей, от, і в тому числі ті, які звинувачений в вбивстві Шеремета, це люди, які мали, як то кажуть, вже не одну ходку. І, власне, для них було... Здається, Буча, це Тищенко, він мав... Шість. Так, і є дуже багато там. І про торнадо всі згадують, і дуже багато інших речей. Це треба розуміти, що це, як колись в Британії казали, що патріотизм – це останній прихисток негідників. Тобто люди, які йшли спеціально на війну для того, щоб отримати якусь індульгенцію від того всього. Це є теж проблема, яку треба розуміти, і не закривати на неї очі, і не казати, що не треба про це говорити, бо це патріоти і добровольці. Ні, про це треба говорити. Інакше ми будемо бачити те, що було. Але ви правильно сказали, і я почав про це говорити. Окрім кураторства одних угруповань з боку СБУ, а інших угруповань з боку МВС, існує ще фінансування. Фінансування як з боку МВС, там таборів Азовець, як з боку органів місцевого самоврядування КМДА, так званої муніципальної поліції. Так само гранти від Міністерства молоді і спорту на патріотичну виховання. Тобто, якщо вирішувати це питання системно, треба враховувати і соціальну адаптацію людей, які повернулися з війни, треба враховувати і припинити державне фінансування ультраправих організацій. Воно існує і продовжується. І необхідно припинити це так зване кураторство або кришування, коли насправді людина може навіть вбити людини, не кажучи вже там на когось потрапити, і завдяки цьому кришуванню вона спокійно собі залишається на волі. От так комплексно лише можна вирішити цю проблему. І от це питання, такий трагічний випадок, вже не перше вбивство журналіста в Україні за останні 5 років, не перше взагалі резонансне вбивство, але хоч воно поставить питання про те, що щось з цим треба робити. Дякую, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Доброго вечора. Будь ласка. Алло. Так, слухаю вас. Олексій Києва. Будь ласка. Мене цікавить роля Авакова у зв'язку з останніми подіями біля Верховної Ради. Так виходить, що він грає двома руками. З одного боку його поліціянти, і з іншого боку його підшефні з Нацкорпусу. І там були, очевидно, задіяні провокатори, аби спровокувати бійку. З метою спровокувати цей мітинг з питань земельної реформи, з метою, можливо, в майбутньому Авакову чи втриматися на своїй посаді за допомогою своїх силовиків і штурмовиків, чи можливо заявити свої претензії на спасителя Отечества, на нового диктатора?
Ну, я, по суті, пане дозвонювач, він сам відповів на своє питання, бо дійсно це виходить деколи з сторони, як гра в котики-мишки, бо тому що, по суті, всі знають про те, що національний корпус, так, який там двіжова під Верховної Ради, так звані юні-аграрії з такими дринами, то все в камуфляжній формі, які нападали на поліцію, і при тому цьому поліція теж підлягає до відомства Авакова. І так виходить, що це, можливо, для відволікання, але... Ваша точка зору, що це було? Так, я тут згадую в дитинстві от ляльковий театр, там актор на одну руку одягає ляльку Буратіну, на іншу одягає ляльку Карабаса-Барабаса. І ці ляльки можуть навіть битися між собою, але насправді результат буде такий, як, власне кажучи, як актор ляльковод, який це робить. Питання зараз, мені здається, глибше. Питання про... допустимість насильства під час акції протесту. Для мене це питання дуже важливе, тому що я двічі був в такій ситуації. 9 березня 2001 року. Сутички з міліцією під адміністрацією президента. Я тоді був співкоординатором акції «Україна без Кучми» і не хотів, намагався зупинити протестуючих. Насильство все-таки відбулося. Там можна говорити про те, знову-таки, що були зацікавлені в цьому насильстві, але в результаті акція «Україна без Кучми» після цих подій пішла на спад. Другий варіант – це випадок. Це 19 січня 2014 року на вулиці Грушевського. Я там знову-таки бачив своїх колег, які брали участь в акції «Україна без Кучми», тепер вони брали участь в іншому Майдані. І я так само їх намагався зупинити. Знову-таки не вдалося, вони казали, дивіться, 3 місяці стрибали на Майдані, нічого не добилося, як тільки ми почали кидати коктейлі Молотова, то там багато чого змінилося. Начебто, що їм відповісти, але тепер ми зрозуміли, що то насильство, яке тоді почалося, воно призвело до десятків тисяч смертей. І до війни, і до розколу України. От я би, звичайно, нацкорпус примазався відверто. Я не назову тих людей провокаторами. Цілком можливо, кожен з них вважає, що так, власне, він висловлює свої обурення, свою точку зору. Але національний корпус приєднався до акції, в якому брали участь і селяни, і профспілки, бо вони протестували проти проекту так званого Трудового кодексу. І тому що вони хотіли повернутися в політику. Ви знаєте, у нас популярно повертатися в політику шляхом бійок. І Ляшко можна згадати, і свободівців, і так далі, і так далі. Але насправді насильство шкодить акціям протесту. І це необхідно зрозуміти, в першу чергу, тим людям, які борються за те, щоб не продавали українську землю, щоб вона залишилася у власності українського народу. На завершення все ж таки от цієї теми неонацистських і просто ультрарадикальних угруповань і їхньої, скажімо, співпраці з спецслужбами. От ми з вами знаємося вже, напевно, з 30 літ, якщо не більше, і починаючи, скажімо, як була акція «Студентське голодування». І потім ви бачили, переконувалися, як воно, ті люди, які, ймовірно, співпрацювали тоді ще з КДБ, з КГБ, потім, відповідно, з СБУ, як вони потім вигулькували якраз в якості оцих підпалювачів на різних акціях протесту, яким чином, чудом уникали кримінальних покарань, або їм давали символічні кримінальні покарання. І ваша думка, чи це нормально, що спецслужба не тільки контролює ультрарадикальні угруповання, а ще й використовує, власне, їх як знаряддя проти мирних людей? Так, я, до речі, бачу ваше відео з Іваном Макаром і раджу всім його подивитися. Єдине, що я не хочу бути, я не є спеціаліст, скажімо, в тому, хто є агент, чи хто не є агент, тому що я пам'ятаю ці давні речі, коли хочеш когось, немає аргументів. Але з руки підказує, хто був агент. Тоді зразу казали, агент КГБ. А зараз трошки інакше. Якщо знову-таки не маєш аргументів, то треба казати, агент Кремля. І все. Питання зараз не в іншому. Насправді, для влади це дуже корисний, скажімо так, матеріал.
Тобто завдяки цим ультраправим формуванням, завдяки там, я не знаю, тим людям, на яких є якийсь гачок у спецслужб, можна робити дуже багато цікавих речей. Можна навіть, от зараз заговорили, в тому числі з подачі міністра Авакова, про те, що у тих людей, які підозрюються в вбивстві Шеремета, все-таки була криша в СБУ. Бо пропали 4 відео з самих таких ключових камер спостереження і тому подібне. Ви знаєте, як це зручно, коли не поліція розганяє мітинг, а якісь, скажімо так, особи, якісь з певними поглядами, які всі відомо знають, чи вони там ультранацисти і так далі, і так далі. Як це зручно навіть когось вбити, і тоді начебто спецслужби формально не при чому. Ці люди використовуються. І мені, на жаль, здається, що зараз роль, скажімо так, того ж самого міністра внутрішніх справ полягає в тому, щоб зосередити всі такі угруповання в своїх руках, щоб потім їх використовувати. Змагання за агентуру між СБУ і МВС. Гаразд, а ми переходимо до наступної теми. Звільнення українських військовополонених моряків та інших політв'язнів українці назвали подією року. Такі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». На другому місці – вибори президента. Політиком року українці обрали Володимира Зеленського. Глава держави отримав 47% голосів опитаних. І знову ми перегукуємося з такою темою, сподіваюся, вона завершиться позитивно, і бо я, як колишній в'язень, сподіваюся, колишній, що знаю, що гірше тюрми і полону тільки смерть. І день ситуації, звісно, хочеться, щоб і там побачили там мами своїх синів, там жінки чоловіка, діти свого тата. Але, пане Володимире, хіба це нормально, хіба це конституційно, коли українських громадян віддають? Ну як можна українців на українців міняти? А хто тоді з ким воює? А при чому тут україно-російська війна, як говорять деколи навіть можновладці і радикали? Звичайно, цього не робити не можна. Я зараз почну з того, що більшість українців все-таки сказали, що подією року це був обмін, коли повернулися не тільки позитивна моряки. Дійсно новина. Так, це навіть більш важлива подія, ніж президентські вибори, тому що, в принципі, очікування від президентських виборів всіх тих 73% людей в першу чергу полягали в встановленні миру. І такий невеличкий, може навіть не крок, а пів кроку, як обмін отриманими особами, це якраз в руслі тих очікувань. І тому, я думаю, українці саме так оцінили. Але ще одне очікування було відновлення громадянських прав в Україні. Ще одне очікування – це було зміни в соціально-економічному житті, наприклад, зниження тарифів і так далі, і так далі. Так от, власне, у нас в Україні знаходяться кількасот, я думаю, що не перебільшую, політв'язнів. Тобто, от, наприклад, ви, Руслан, також Муравицький і Василець були визнані Amnesty International в'язнями сумління. Але справи не закриті наші. Так, мене 14 січня, якраз на Старий Новий рік, мене в Коломиї викликають на підготовче засідання перше. Власне кажучи, тобто це люди, які засуджені або щодо яких іде... Я був виправданий, потім знову на нього. Так, кримінальне переслідування не за те, що люди вчиняли якісь насильницькі дії або когось вбивали, а за те, що вони висловили свою... Пане Володимире, от у нас є спільний знайомий Едуард Коваленко. Так. От уявіть собі, він, посилаючись на мене у Генічеську, на мітингу сказав, що буцімто є Руслан Коцаба, журналіст, який стверджує, що мобілізація без оголошення військового стану є незаконною. А так дійсно підтверджує навіть суддя Шишкін. Ну немає. Мобілізація – це без оголошення військового стану, це просто людиновбивство, так? Але при тому всьому мене виправдали по тій самій статті. Стаття 114 прим. Кримінального кодексу перешкоджання Збройним силам України. Йому дали 5,5 років, він зараз сидить на зоні. Так, є окрема думка судді Бущенка Аркадія щодо того, що не можна засуджувати людей за цією статтею, за висловлення лише своєї точки зору. Зараз справа щодо Едуарда Коваленка вже взята на розгляд Європейським судом. І отут, власне кажучи, починаються ті моменти, які пов'язані з тим обміном утримуваними особами, які, я сподіваюся, після сьогоднішньої скайп-конференції між представниками України
і Росії, і ЛДНР. Гризло пообіцяв до нового року все буде. Так, питання насправді було таке, що є домовленість між президентами в нормандському форматі в Паризі. Обмін всіх встановлених на всіх встановлених. Одразу ж після того з'явилася інформація про те, що СБУ не хоче віддавати 28 людей із встановлених. Ну і частина, до правди, нема правди, частина людей не хоче. Так, сама, це окреме питання. Чому не хоче, я на ньому власне зупинюся. Власне, довелось перевіряти. От, власне, Едуард Коваленко знаходиться в цьому списку. Але він український громадянин. Як українського громадянина віддавати? Так, це протирічить Конституції. Але питання в іншому. Питання в тому, що треба вибирати. Людина отримала, нагадаю, 5 років. 5,5 років. За виступ на мітингу. Так. Відсидів 2,5, ще скільки сидіти. І чи не краще для будь-якої людини? І він на це погодився. Єдине, що от ми говорили колись, Руслане, він підписав, йому дали таку стандартний лист про помилування. Будь-то визнає свою вину, він так? Підписав, що я є незаконно, тобто, як правило, підписують люди так, не дивлячись. Він підписав, що я є незаконно, написав на вільному місці, що я є незаконно засуджений. Тобто він не визнав свою вину. І питання в тому, що ті люди, які не хочуть визнавати свою вину і в результаті або отримати помилування, або піти на угоду з слідством і отримати там умовний термін, чи там з відстрочкою, і так далі, вони просто не хочуть цього робити. От як, наскільки я розумію, Міхтіло Гонов, який засуджений на 12 років. Це, по суті, смертний Смертний вирок. Так само він оголосив голодування, заявивши, що він не хоче, тому що вони не вчиняли ніякого злочину, не те, що насильницького, взагалі ніякого злочину, бо просто висловили свою точку зору. СБУ, власне кажучи, не хоче тих людей, які не визнали свою вину, або щодо яких там немає рішення суду, віддавати. Чому? Тому що приходить зараз час рішень Європейського суду. І тут, на мою думку, однозначно, Європейський суд визнає порушення прав цих людей. І це потім буде вмінятися, скажімо, представниками СБУ, які абсолютно необґрунтовано, абсолютно протиправно хапали людей, лише, як вони кажуть, для обмінного фонду, як вони цинічно висловлюються. І в тому є проблема. Але, власне кажучи, от коли 18-го переговори були зірвані в Мінську, не тільки щодо обміну утримуваними особами, а і щодо припинення вогню на лінії розмежування, то це дуже сильно, причому якраз з тої точки зору, що представники СБУ і, власне, вустами нашого, я би все-таки взяв в лапках, представника в Мінську Кучми, було сказано, що, мовляв, ми не хочемо міняти всіх на всіх, а тільки всіх засуджених на всіх засуджених, то це дуже сильно вдарило як і по рейтингу президента Зеленського, так і по його реноме перед європейськими колегами. І тому, власне кажучи, відбулася зустріч Зеленського із Кучмою після цього, де, власне, Зеленський вказав, що до Нового року у нього є політична воля, щоб все-таки цей обмін відбувся. І от сьогодні, начебто, після цієї відеоконференції, все-таки є домовленість про те, що такий обмін відбудеться до Нового року. Дякую. Пане Володимире, у мене до вас запитання, як до одного з таких правозахисників, які найбільше мають досвід і найбільше років, власне, у правозахисній діяльності. Скажіть, будь ласка, як правозахисник, по тих справах людей, які відмовлялися йти на обмін, маю на увазі я, Василець, Моровицький, як би мала, на вашу думку, поступити влада, щоб і ми були виправдані, і при тому всьому, щоб закон, щоб при тому все було по судових канонах, згідно чинного законодавства? Я вам чесно скажу, я думаю, не тільки я, багато людей очікували, що після обрання президента Зеленського буде зроблено один простий крок. Будуть звільнені всі політичні в'язні. Причому безумовно. Для цього достатньо, що СБУ може
відмовитися від своїх звинувачень, очевидно, протиправних. Для цього треба зробити... Тоді, значить, хтось має за моє місце в тюрму сісти? Слідчий, прокурор? У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Будь ласка, ваше питання. Алло, добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Так, чуємо вас. Це Анатолій з Херсонської області. Скажіть, будь ласка, там у вас сидить гість, він говорить, що за політичні висказування і взагалі не можна людей садити у в'язницю і все таке інше. Скажіть, будь ласка, в нас в країні йде війна. І такі висказування, як того, що Росія – це наш брат, що в нас йде громадянська війна. Ну це ж чуш, от, що вони наші брати і все таке. Лукаш виступає, говорить, що на Майдані вони самі себе п'яні перестріляли, що ніякий Беркут не стріляв. Це по поводу цього вашого гостя, це що, нормальне висказування під час війни? О, і ще друге питання до ведучого вашого Кацаби. Да, я б вам би сказав, би там у вас головна справа, націоналісти з вами розбирались. На мою точку зору, я вам би повістку дав би і на передову туди. Дякую. Я пацифіст, я принципово не беру зброю в руки. І перед тим, як передати, власне, для надання відповіді пану Володимиру, теж пацифісту, я хотів би сказати, що війна, в першу чергу, вона йде в наших головах. І тут не може помогти навіть шапочка з фольги чи, наприклад, каструлька на голові. Воно не допомагає. На жаль, треба спочатку зрозуміти, що кожна війна має економічну природу. І, відповідно, коли ми вже всі переконалися, що основне це було наживатися на крові, на смертях, на горі, на сльозах вдовених, хоча б, наприклад, навіть бракованих бронежилетів, це недавно арештували там купку людей в «Свинобороннпрому». Я би вас хотів дуже, щоб так коректно наступний раз ви відносились до тих людей, які з принципових міркувань не хочуть вбивати людей, які не хочуть бути сатаністами. Пане Володимире, вам? Ну, я би просив всіх слухачів звернутися до тих фраз, які сказав наш шановний слухач, і зрозуміти, що в цих фразах є не те, що злочинного, а взагалі, ну, як люди не можуть говорити про те, що представники іншого народу є там нашими братами? Чому ні? Хіба не братами? Я взагалі розумію, що у нас наша пропаганда, яка існувала протягом цих 5 років, дуже сильно проїхалася по мізках українців. І ситуація дуже сильно нагадує... От я сподіваюся, всі читали Оруела «1984», там, де коли казали, коли говорять, що мир – це коли тоталітарна система, в якій просто людей зобов'язували казати «мир – це війна», проводили 5 хвилинки ненависті і казали, що там когось засуджували, когось казали, що от треба говорити, можна говорити тільки так, а говорити не так. Це тоталітарне мислення, тоталітарна країна. Я колись жив і боровся проти такої країни, яка називалася СРСР. Дякую, почули вас, і ми будемо переходити до іншої справи. У нас дуже багато цікавих тем. Отож, йдемо далі. На гральні заклади полює майже 1000 поліцейських мобільних груп по всій Україні. Правоохоронці разом із представниками органів місцевого самоврядування демонтують зовнішню рекламу подібних установ. Нагадаю, у п'ятницю уряд заборонив займатися гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Лише за перший день дії заборони поліція закрила понад 5000 гральних закладів по всій Україні. Закривати чи легалізовувати гральний бізнес, ми запитали в українців. Відповіді у нашій рубриці «Одним кадром» Артура Журбенка. Будь ласка. І зараз знову у нас буде рубрика «Соціологія одним кадром». Головною темою сьогоднішнього дня стало закриття всіх закладів ігрових автоматів по Києву і навіть по Україні. І ми поцікавились у пересічних громадян, що варто в першу чергу зробити – легалізувати цей бізнес чи все ж таки повністю закрити. Гарного перегляду! Доброго дня! Дозвольте коротеньке запитання? Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ігрові автомати, їх потрібно зачиняти чи навпаки легалізувати цей бізнес? Ні, їх потрібно закрити. Доброго дня! Невеличке запитання. На вашу думку, ігрові автомати, їх потрібно закривати чи навпаки цей бізнес треба легалізувати? Він вже давно в електронному виді. Зачем його відкривати чи закривати? Зараз відкриваєш телефон і там 28 реклам.
Дякую. На вашу думку, просто чи потрібно закривати ігрові автомати, чи навпаки краще легалізувати? Закривати. Закривати. Спасибо большое. А ваша думка? Закривати. Вибачаюсь, невеличке запитання. Скажіть, ігрові автомати краще закривати, чи цей бізнес краще легалізувати? Легалізувати. Скажіть, ігрові автомати, їх краще закривати цей бізнес, чи краще легалізувати, на вашу думку? Це канал ІКРТ? Так. У мене показує по телевізору? Так. Я думаю, подальше їх треба винести, щоб, не було, щоб воно менш доступно було. Менш доступно, а взагалі для закону... Це можна бути в міру, я думаю. Тобто в законній плоскості в міру, щоб законом регулювалося і краще легалізувати. Я правильно вас розумію? Так. Да. Я вбрати взагалі. Вбрати взагалі, так? Ой, я не знаю. Ну, ваша думка є? Я думаю, частично треба легалізувати. Я правильно розумію? Лучше закрити тоді? Так. Дякую большое. Ігрові автомати лучше закривати чи лучше легалізувати? Закрити їх повністю. Закрити. Добрий день, позвольте узнати, ігрові автомати лучше закривати чи легалізувати? Закривати. Автомати лучше закривати чи лучше легалізувати, як вважаєте? Закрити. Скажіть, будь ласка, ігрові автомати краще закрити як бізнес чи краще легалізувати? Краще закрити. Це 100% краще закрити. Гарно. Ну, як така економічна ситуація в країні на даний час і у людей немає грошей, то краще зачиняти. Дуже... Коли будуть багатіші люди, робіть що хочете. Закрити. Ігрові автомати, як бізнес, краще закривати повністю чи легалізувати краще? Бійте, я знав людину, в якій молодий хлопець через ігрові автомати просто згинув. І коли мати спитали, вона так сказала, що нехай вони всі закриються, тому що згинула дитина. Це така моя відповідь. Якщо б у нас цивілізовано все було, мабуть, це мало б сенс, але ж у нас цивілізовано. Однозначно закривати краще. Ігрові автомати як бізнес краще закрити чи легалізувати? Закрити абсолютно. В принципі, я согласен з законопроектом, що їх потрібно в окремих стоячих зданиях, десь за містом, по типу Лас-Вегаса, желательно створити городок. Отож, до нас в студії приєднався кандидат політичних наук Ростислав Балабан. І, пане Ростиславе, я вам даю перше запитання, особливо зважити на те, що, от ви звернули увагу, там, де була зйомка, я впізнав, це, здається, були Осокорки, там, де це проходила зйомка, то там тільки так, або ті лотереї, або, перепрошую, якісь китайські труси, або ломбат, або секонд-хенд, тільки такі вивіски в нас. Тобто, наявна така системна криза, тобто, повністю деінстралізована економіка. Тільки ви знаєте, набагато гірше, чому? Тому що ви так назвали... ігрові автомати, труси, да? А насправді, коли просто навіть зробити такий контент-аналіз за вивісками, це ринок, базар, пазняки, інше місце, міста Києва, наприклад, так? То йде так. Ігрові автомати, ломбард, швидкогроші, ігрові автомати, ломбард, аптека. Приблизно так. Причому тут ти програвся, а там вже береш... Від нервового зриву якісь там ліки і так далі. Да, до речі, тобто це означає, що ноль сервісу, ноль робочих місць, ноль якихось таких от послуг. Да? Насправді потрібно достатньо жорстка регламентація щодо ігрових автоматів, тому що це захворювання всього суспільства. Просто закривати – це не вихід. Чому? Тому що будь-яке закриття призведе до тіньового, як колега сказав в ефірі, там в телефоні, в комп'ютері. Можна вам близь питання? Ви коли-небудь грали на гроші? От зараз пригадую, ніби ні. Хвильку, таке саме коротеньке бліт питання. Ви грали колись на гроші? В преферанс грав в студентстві. Дякую, продовжуйте далі. Коротше кажучи, жорстка регламентація. Однозначно до 18 років – ніц. Однозначно в наближенні до навчальних закладів, там за 3-5 кілометрів, хай визначається.
І так, так як алкоголь. Я проходжу по школи 100 метрів і є той алкоголь, розумієте? Тобто насправді потрібна насправді жорстка регламентація. Але ми розуміємо, що там величезні кошти, і ці величезні кошти знаходять собі патронів, які починають кришувати і так далі, так далі. Тобто наявність масових ігрових автоматів – це демонстрація хвороби як економіки, так і політичної системи насправді. Дякую. Ну, бачите, ваш візаві, він більш правих поглядів, ви представник, такий яскравий представник лівих поглядів. І мені цікаво, коли вдуматися, що проти прийняття цього закону у першому читанні не підтримали якраз так звана фракція Авакова в «Слугах народу» і троє депутатів-мажоритарщиків від міста Києва, які безпосередньо на чиїх округах дуже багато цих ігральних, і ті мажоритарщики, так звані позафракційні, які хто більше заплатить, за то вони голосують. Тобто, цей бізнес, я би сказав, навіть мафіозний бізнес, можна зробити законним і там, яким чином його оподаткувати? Чи все ж таки не можна мріяти про прозорість і відкритість цього бізнесу? Ну, бачите, особливо враховуючи його складову інтернет-складу, тобто він може бути повністю в віртуалі, через телефон мобільний, як сказав один з тих, хто респондентів, які опитувалися. Ну, бачите, епопея з цим законопроектом, вона насправді, суть її полягає не в тому, що там наші законодавці, чи хто стоїть за ними, піклуються про, скажімо так, моральне і фізичне здоров'я українців. Йдеться про контроль за тими великими... Наповнення бюджету, банально, якби це не звучало. Ні, інакше колега каже, я розумію, про що. Йдеться про контроль за тими фінансовими потоками, які є дуже, дуже серйозні. І зараз... Тобто зараз вони в тіні? Зараз вони, скажімо так, в сірій зоні, там назвалися лотереями там, і так далі. Ну, так але далі. Ви ж теж їздите по Європах, по світу. Ви ж є ж у всіх цих цивілізованих країн так званий податок на гріх. Я чи в Канаді, чи в Швеції. Будь ласка, в Швеції взагалі монополія на алкоголь, так? І при тому всьому цей податок на гріх використовують навіть для того, щоб ліквідовувати, мінімізовувати шкоду від тих там від алкоголізму чи від гравців. А у нас скасували монополію на спирт. Питання в іншому. Дивіться, там як би ми відносились, хтось там має, хтось дуже набожний, хтось дуже моральний. І говорять, що є дуже великий гріх, але я думаю, всі країни світу во всі віки боролися з такими речами, які насправді побороти не можна. Це мається на увазі там алкоголізм, наркоманія, проституція, гра. Ну, десь це є всередині людини, все-таки існує такий певний інстинкт гри і так далі. Без сумніву, не у всіх. Тобто, не у всіх існуються ці гріхи. Так, але насправді жодна країна в світу, в жодні навіть там усі часи побороти це не могла. І тут треба чудово розуміти, що, звичайно, краще все це поставити під контроль державних органів, отримувати наповнення в бюджет, якимось чином обмежити, да, ну, ви знаєте, в усіх країнах все-таки воно існує. Тобто, в Сполучених Штатах, в деяких штатах там заборонені речі, в тому числі, там, скажімо, і алкоголь, і... А, там можна поїхати в Лас-Вегас. Можна поїхати в інший штат, і там все це дозволено. Тобто, воно все-таки існує. У нас є телефонний дзвінок, можливо, до цієї теми, і потім продовжимо далі. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Коротенько, ваше запитання. Добрий вечір. Олександрівський район Донецької області. Я біженець. Я коли чую, що... Алло. Будь ласка, повторіть. Олександрівський район Донецької області. Коли я чую, що нельзя побороти ізяни розвитку суспільства, це водка, це ігрові всякі там придумані паразитами, так сказати, форми ігри. Це неправда. Я попав у, так сказати, ісламські держави і побачив наяву, як вони уміло побороли водку. Та водка або спиртні несуть в державах європейських, а в тому числі в Україні, такі збитки в розвитку людини, що ми ніяк не осягнемо своїм умом,
що треба боротись проти цих ігрових автоматів, проти водки, проти всякого ізвращення природи людської, яка... Дякую, я зрозумів ваше питання, але є такий, знаєте, вислів в народі, а народ теж може, як скаже, то зав'яже, що коли п'янку неможливо зупинити, її треба очолити, будь ласка. Ну, дивіться, безумовно, підтримую колегу, який був щойно в ефірі, але потрібно розуміти, що будь-яка заборона, вона стимулює щось. Якщо в наших умовах заборонити зараз горілку, у нас розвинеться токсикоманія, як це було в свій час, 90-х сплеск, да, при Горбачовських таких обмеженнях, і там наркотики буде сплеск і так далі. Мова про що? Я, можливо, от пан Чемариз говорив, можливо, я трошечки інакше зрозумів, але хотів би заакцентувати. Про те, що зараз мова йде не просто про заборону ігрових автоматів, а перерозподіл ринку. Мова не йде про те, що зараз ці кошти підуть в бюджет, а мова прийде, що хлопці, ви раніше платили Сідорову, Сідовар ніхто, тепер платимо Петрову. Дякуємо, а ми йдемо далі. І ми за місяць не побачимо. Віце-президент Євроньюз Валід Арфуш подаватиме до суду на спортивний клуб «П'ятий елемент». Вимагатиме 1 мільйон євро моральної компенсації за незаконне стеження за собою. За словами Арфуша, він із сім'єю протягом 10 років ходить до спортклубу. Чоловік обурений новиною про приховані камери. Нагадаю, на вихідних у «П'ятому елементі», який пов'язують з п'ятим президентом Петром Порошенком, проходили обшуки. Слідчі ДБР знайшли там приховані камери. Систему відеоспостереження за відвідувачами було монтовано у вентиляції та в сигналізацію, які знаходилися, перепрошую, у роздягальнях. Розпочато досудове розслідування за статтею «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». Отож, пане Володимире, ваша думка, це піар, чи це дійсно людина може так бути обурена? І чи це є система наше прослуховування, наше підглядувати за нами, навіть, перепрошую, в роздягальнях? Ви знаєте, я думаю, що без сумніву необхідно, щоб було проведено слідство. Тут я вбачаю не тільки те, що ті статті, які ви назвали, це насправді незаконне слідкування за людиною, яке, ну, насправді є кримінальним. Бо тільки деякі уповноважені органи мають право. Так, і лише там за рішення суду і так далі, і так далі. Тобто, насправді, якщо це дійсно так, то тут має бути, звичайно, кримінальна відповідальність. Чи може, в принципі, таке буде? Я думаю, може. Тому що дуже велика спокуса в тому клубі, де збираються досить такі впливові люди. А це, я нагадаю, клуб, який найпрестижніший, який там власником якого там колишній президент і його там дуже-дуже наближена особа. Тому, звичайно, послухати, що говорять дуже впливові там бізнесмени і політики для того, щоб знати про них. Я думаю, це дуже-дуже велика спокуса, і я думаю, що вона, ну, на жаль, такі явища у нас були, бо ми знаємо багато інших випадків. Про незаконне слідкування СБУ і так далі, і так далі. Про те, ну, так, СБУ часто торгує інформацією. Люди, які вважали, що вони до сих пір залишаться при владі, їм за це нічого не буде і так далі. Пане Ростиславе, юридичний бік правозахисник Чемериз роз'яснив, а про моральний бік, коли президента, ну, який у віданні був президента, цей клуб «П'ятий елемент», і це підглядування. Моральний аспект у бані. Треба з'ясувати, ну, моральний. Треба з'ясувати. Тут важливий момент. З'ясувати, це власність «П'ятого елементу», чи це якась додаткова спецагентура автономна від «П'ятого елементу». Якщо це власність «П'ятого елементу», значить «П'ятий елемент» має за це нести відповідальність. Але ж може бути ситуація, що ми тут з вами, і прослуховує нас з вами не студія, а хтось, хто має наміри там слідкувати за Чемерисом, за мною, за вами і так далі. Тобто надзвичайно важливо встановити, хто і в який спосіб прослідковував. Звичайно, це може бути банальна річ, не тільки прослуховувати бізнесменів, тому що, ну, бізнесменів, там, авторитетних людей, тому що цей клуб не з дешевих, так, бомжів там немає. Але може бути і банальна інша історія, що в нас така публіка, що там десь ручку поцуплять, там мило і так далі, і власник... Ні, ну там мільйонери ходять, ну як там, будуть ручку красти? Слухайте, ну якщо шуби ворують з магазинів, то чому... Ні, ну я вас питаю за моральний аспект. Юридично... Ну, як моральний аспект? Ви ж знаєте, що є правило. Якщо є спостереження чи в магазині, чи запис по телефону... Ну, в туалеті не можна, в роздягальні не можна. Чи запис по телефону, має бути попередження. Тут знімають, і так точно, як банк телефонує, там, чи будь-яка інша структура, розмова може бути записана. Тобто, ну, треба, значить, в таблиці, в туалеті табличка, що вас знімають.
Ну, якщо дотримуватись... Та не було, власне, таблички. Не було, значить, порушення закону. Та я говорю не за порушення закону, за моральний аспект. Знімати в туалеті – трошечки збочення. Трошечки збочення. У нас трошечки. Гаразд, у нас є телефонний дзвоник. Сподіваюсь, до цієї теми. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло. Так, слухаю вас. Мене зовуть Галина. Я з Луганської області. Я хочу дуже уважно раніше дивилася вашу програму ведучий. Я так думаю. Знаєте, на якому телеканалі ви вели цю програму? Я уважно до вас придивлялася. Я дуже поважаю вас. Дякую. І от я хочу висловити думку по поводу гральних автоматів. Нашій владі що, робити нічого, гральні автомати? Мало у нас наркоманів, мало в нас ігроманів. Надо, хай би вони корупція займалися. Весь Донбас розбитий. І от хочу по поводу гостя вашого в очках, я не знаю, я включила, вже йшла передача. Хочу висловити, я от знаходжусь на території України, з Донбаса дзвоню. От я все пишу, 5 років я всі зречення ваших політиків пишу. От 16.04.17 года по поводу там гражданської війни, я хочу сказати, висловили Труха наварив. Так можуть дійти до того, що на кол можна садити любого, у кого позиція не співпадає з думкою ура-патріотів чи іншого ідіота, який в вишиванках кричить лозунги, а на самом ділі тишком-нишком нищить Україну. Так що хай вони приїжджають на Донбас, ті, що висловлюють за неспівпадання. От, давайте поміняємося. Я лично сама уже 6-й рік мене хату розбили. Дякую. Але мушу вам сказати, що якраз наш гість, а це був Володимир Чемерис, він якраз не говорив такого щось, яке би розпалювали. Власне, він завжди старається примиряти, і він ніколи не є з тих так званих розжигателів російської мови. Чи не так? Ну, насправді це був дзвоник, практично те саме, що я і говорив. У мене, до речі, родичі живуть в Старобільському районі на Луганщині, і теж звати Галина. І я думаю, що всі прекрасно розуміють, що там громадянська війна. Дякую. І зараз, шановні, у нас лишилося буквально, для вас лишилося по одній хвилині на завершення. В зв'язку з тим, що це якби підсумковий тиждень, останній тиждень в цьому році. На вашу думку, як ви оцінюєте, власне, то волевиявлення людей, які сказали, що обмін моряків і президент, вибори президента Зеленського. Чи ви підтверджуєте, чи у вас, можливо, є ще щось таке додати, яке вважаєте, ви заслуговує бути до здобутків цього року? Ви маєте на увазі про рейтинги? Ну, позитив, який був в цьому році. Давайте на позитиві закінчимо цю програму. На позитиві? Ну, я в такий спосіб скажу. Звичайно, треба шукати в своєму житті позитиви, звичайно, об'єднуватись і плекати ці позитиви. Я думаю, що ми за цей рік пройшли потужну школу політичного навчання. Тобто ми, як нація, дорослішуємо. Це означає, що в наступному році ми будемо кращими, сильнішими, побажаємо Україні стати на ноги, процвітання, економічного злету, побажаємо миру і жодної загиблої людини. Ваша хвилина. Я думаю, що найважливіша і найкраща подія в цьому році має відбутися до Нового року. Хотілося б дуже багато розчарувань. Власне, очікували дуже багато серйозних змін в плані відновлення громадянських прав, в плані встановлення миру, що очікували від нової влади. Тарифи зменшені. Але якщо до Нового року відбудеться справді те, що називається обмін всіх на всіх, і все-таки хоч таким способом в Україні не буде, принаймні, хоч на даний момент, політичних в'язнів, людей, які утримуються лише за те, що висловили свою точку зору, то я думаю, що це до Нового року буде найкраща, найважливіша подія цього року. Дякуємо. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були кандидат політичних наук Ростислав Балабан та політичний експерт, правозахисник Володимир Чемерис. Дякуємо їм за розмову. А з нашими телеглядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.